Вітаю, шановні колеги, і щиро вам дякую за те, що ви знов проявляєте цікавість до проєкту «Резиденція героїв», який відбувається в рамках щорічної міжнародної конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій». Як завжди, ми зустрічаємося з вами на початку жовтня в місті Дніпро, Україна, і в цьому році це 5 і 6 жовтня. В резиденції героїв ми розповідаємо про наших ключових спікерів і беремо в них інтерв'ю, але не як у фахівців, а як у особистостей. Бо нам цікаві їх хобі, їх мрії, їх страхи, що вони люблять і не люблять, їх сім'я. Ми дуже сподіваємося, що такі наші неформальні відеозустрічі дозволять учасникам конференції краще зрозуміти посил і контекст офіційних доповідей наших спікерів, які є експертами із різних країн. Сьогодні я хочу з радістю представити вам надзвичайно цікаву людину, з якою пліч-опліч вже 4 роки ми готуємо організаційну конференцію «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій», а також готуємо до опублікування журнал зі статтями даної конференції, який з 2019 року індексується в Scopus. Тому що наш сьогоднішній герой є заступником головного редактора даного журналу. І, чесно кажучи, я, як головний редактор цього видання, навряд чи могла би собі уявити більш відповідальну і фахову людину на цій посаді. І це Джозеф Мармол Яб. Зараз Джозеф отримує ступінь доктора філософії у докторській школі літературознавства університету Етваса Лоранда в Будапешті, Угорщина. А до цього Джозеф отримав ступені бакалавра та магістра бібліотечних та інформаційних наук у школі бібліотечних та інформаційних наук Філіппінського університету Діліман. Необхідно відмітити дуже величезну активність Джозефа. І світова спільнота, фахова спільнота це безумовно оцінює. Так, лише в 2023 році Джозеф отримав декілька нагород світового рівня. Так, наприклад, у 2023 році він отримав нагороди Excellence Award в галузі бібліотечної справи в категорії «Глобальна філіппінська практика та обслуговування», яку присуджує Філіппінська асоціація професійних бібліотекарів. Джозеф також є лауреатом міжнародної бібліотечної нагороди «Бонні Хілдич», теж 23-го року, присудженою Асоціацією спеціальних бібліотек, науково-технічних та інженерних спільнот для бібліотекарів, які живуть і працюють поза межами Сполучених Штатів Америки та Канади. А в 22-му році Джозеф Яб отримав нагороду за найкраще дослідження, яка була присуджена Національною бібліотекою Філіппін. В Угорщині Джозеф бере участь у численних громадських заходах місцевої та національної громади на підтримку громадської фундації «Темпус». І ще багато-багато досягнень, в тому числі 25 опублікованих результатів досліджень у виданнях, які індексуються в Scopus. Але все це лише верхівка айсберга. І ми навіть і на 10% не можемо собі уявити, які випробування насправді подолала дитина із незаможної філіппінської родини, щоб досягти такого рівня світового визнання.
Джозеф народився в місті Кесон, Філіппіни, одному з найбільш густонаселених міст в країні, в якому проживають на 23-й рік більше 3 мільйонів людей. Джозеф був дитиною, яка любила гратися на вулиці, і саме дитячі вуличні ігри, які не потребують платних квитків чи якоїсь конкретної оплачуваної участі, з їх емоціями, фізичного спілкування з однолітками, з яскравими спогадами, є найбільш яркими картинками з дитинства. Джозеф каже, що в нього немає якогось особливого хобі, але у рідкісні години вільного часу він полюбляє дивитися фільми жахів та трилери, але з легкістю він може переключитися на романтичну драму, комедію або якісь пригоди. Але від себе я би відзначила любов містера Джозефа до подорожей різними країнами. Я і декілька моїх колежанок, будучи вже кілька років підписниками у Фейсбук на сторінки Джозефа, між собою називаємо Джозефа мандруючий бібліотекар. Причому слово бібліотекар з великої літери, бо в якій би країні він не був, фахова бібліотечна риса його натури обов'язково проявляється. І якщо це його місія, то з нею Джозеф Яб справляється на відмінно. Не подобається Джозефу, коли хтось використовує інших. Коли одна людина не може висловити свої почуття, бо боїться іншої людини. Коли я попросила Джозефа охарактеризувати себе 3 словами, то він відповів: «Я цілеспрямований, я стійкий і я доступний». І так, 4 запитання до Джозефа Япа. Джозефе, які дитячі захоплення ви пронесли через усе життя? I don't really have a hobby. I wasn't introduced to books or reading by my parents. I was a child who loved playing on the streets. I remember playing with our neighborhood children. The younger generation isn't playing street games anymore since they're all playing online games. I love playing Filipino techs, cards, marbles, rubber bands, even pickup sticks and jackstones. What I'm talking about only makes sense to kids from the 90s. During my free time, I enjoy watching series or movies or online streaming video platforms. Horror and suspense are my favorite, but I can easily watch romantic drama, comedy, or adventure. Джозефе, що робить вас щасливим і що ви не любите робити? What makes me happy? I am a simple person. I am fulfilled and happy when I give correct information or by helping others, by sharing precise information. It makes me happy knowing that they can continue with their lives and I was able to contribute to their journey. I am happy when I am with my mother. I miss her a lot, but I need to make some sacrifices. We have a long distance now. She's in Philippines and I'm in Hungary. I am happy when I am with friends, knowing that I am surrounded by people who love and support me. I am happy when I am with the person I love, knowing that I can be myself and be who I am. I am happy when I go to a new place, knowing that it will give me a new memorable experience that I can cherish. I do not like it when someone takes advantage of others, when someone cannot voice their feelings because they are afraid of the other person. Джозефе, які уроки, на вашу думку, ми можемо винести з кризи для себе і для бібліотеки? When we face difficulties in life, we challenge ourselves to surpass this experience.
we evaluate ourselves and the situation. We think of ways on how to improve and be better. And if we are not in control, we find a way to ensure that the uncontrollable will not destroy us. If we face challenges in our libraries, we ask our team. We are not alone in this situation, and we should not burden ourselves. Remember that no man is an island. Library and information science taught us management competencies, disaster management principles, and even risk analysis. We should apply such fundamental things. We may not always be prepared since we do not expect such a crisis, but we should be ready for any challenge. Джозефе, ваш меседж кожному із учасників конференції. Libraries play a vital role in times of crisis facing humans. For instance, bibliotherapy can help those who were affected by the pandemic. The dark days of war are something we do not want, but libraries continue to serve their community by lending physical materials, sharing online resources, or by documenting accounts for historical purposes. I enjoin all conference participants to side with those who are oppressed by information services resulting from man-made or natural crises or disasters. We should not forget that librarians have a shared responsibility in any capacity to help those who are in need and access information. Ми не повинні забувати, що бібліотекарі несуть спільну відповідальність у будь-якій якості допомагати тим, хто потребує інформації та доступу до неї. Ваш Джозеф Яков.